Всім привіт у нас сьогодні на ремонті штіль 180, -й. погано подає масло, тобто на холостому практично ходу масло йде практично ідеально, трохи газку підготовуєш, масло йде. Тільки чуть-чуть газу до середини нажав, масло перестає йти. Із-за того, що тут то дивіться, забити пусне тверстю на масляному насосі. Забити якийсь куском пластмаси. А я думаю, зараз шланочку поміняю, як сюди, і буде все в лажурі Витягую шланочку масляну. А там немає фільтру. Ну, я новий фільтр поставив, нову шланочку, завів чуть лучше, все одно така сама проблема. Блін, що за ерунда, витягую масляний насос, а тут -а стерчить от кусочок пластмаски, бачите. Звоню до хазяїна кажу, а де у вас фільтр з садився? А він каже, та я зняв пару років тому, бо масло почало з бульбами. Як фільтр зняв, почало трохи краще. Ну, оце скільки років поляв, а це дві тижні вже масло взагалі практично не йде. Уже щиточкою змазую цепку. Ну, коротше, не діло. Коротше, що треба, Щоб треба Коротше, люди, не хімічте. Надо замінити шланочку. Замінили шланочку, не викидайте фільтра, бо це дуже пагубно Може Можна насосі заклинуть. Всім дякую за просмотр. До нових зустрічей.